Ось настала ніч, яку чекали всі кожні дні. І ось зараз ми розпочинаємо церемонію нагородження четвертого відкритого міжнародного багатожанрового учнівського та студентського конкурсу мистецтв «Чарівні фантазії». Перед тим, як ми розпочнемо церемонію нагородження, я хочу запросити на сцену склад журі. Увага! На сцену запрошується голова журі Волошина Лариса Іванівна. Заслужений діяч мистецтв України, член Національної всеукраїнської музичної спілки, громадський діяч, музикознавець, композитор, викладач методист вищої категорії музично-терапевтичної дисципліни композиція фортепіано. Лауреат премії номінації «Культура та мистецтво» за особисті заслуги у розвитку культури Запорізького краю. Лауреат всеукраїнських та міжнародних композиторських конкурсів «Україна. Місто Запоріжжя». Дитинянченко Наталія Володимирівна, член Національної всеукраїнської музичної спілки, громадський діяч, викладач-методист вищої категорії спеціальних фортепіано, провідний викладач комунального закладу вищої освіти Дніпровської академії непрерывної освіти, Дніпровської обласної ради, лауреат міжнародних конкурсів піаністів «Україна. Місто Дніпро». Туріна Олена Андріївна, кандидат мистецтвознавства, доктор філософії, доцент кафедри виконавських дисциплін Київського Муніципальної академії музики імені Рів'єра, Інституту мистецтв імені Авдієвського, Національного педагогічного університету імені Драгоманова, професор, фахскрипка «Україна. Місто Київ». Грузін Ігор Олегович, член Національної всеукраїнської музичної спілки, старший викладач вищої категорії Дніпропетровської академії музики імені Глінки, голова предметно-циклової комісії оркестрові духові та ударні інструменти, голова асоціації духові та ударні інструменти, керівник духового оркестру Дніпропетровської академії музики імені Глінки «Україна. Місто Дніпро». Левандовський Михайло Юрійович, викладач-методист вищої категорії фортепіано Харківського фахового музичного коледжу імені Лепошинського, лауреат українських та міжнародних конкурсів піаністів, громадський діяч «Україна. Місто Харків». Шостак Олена Євгенівна, громадський діяч, вчитель музичного мистецтва вищої категорії, керівник вокально-хорової студії «Натхнення», лауреат українських та міжнародних конкурсів «Пак скрипка вокал Україна. Місто Бердянськ». Жилкіна Олена Іванівна, член Національної всеукраїнської музичної спілки, відмінник освіти України, доцент кафедри вокально-хорової підготовки Харківської гуманітарно-педагогічної академії, викладач-методист вищої категорії «Пак-вокал» вокально-хорової дисципліни «Україна. Місто Харків». А також з нами дистанційно працювали інші члени журі. Я хочу вам їх зачитати. Ірина Мінц, член Європейської асоціації викладачів соціального фортепіано, власник та директор музичної школи, член Німецької федеральної спілки незалежних музичних шкіл, послідовник фортепіанної школи та педагогічних традицій професора Горовиця та Полосняка, автор методики навчання хелоу-піано, концертна піаністка, почетний член журі національних і міжнародних конкурсів піаністів Європи і США, Трінберг, Германія.
Нечигай Олександр Миколайович, заслужений діяч мистецтв України, композитор, член Національної спілки композиторів України, лауреат республіканських та міжнародних композиторських конкурсів, старший викладач вищої категорії Дніпропетровської академії музики імені Грівки, Україна, місто Дніпро. Мнухіна Дар'я Сергіївна, художник-дизайнер, Германія. Шейна Олег Сергійович, соліст Белгородської державної філармонії, старший викладач Белгородського державного інституту культури і мистецтв «Фах Віолончель», лауреат міжнародних конкурсів «Росія, місто Білгород». Олександр Музиканков, концертний піаніст, доцент кафедри спеціального фортепіано Білоруської державної академії музики, соліст Білоруської державної філармонії, громадський діяч, лауреат міжнародних конкурсів піаністів «Білорусь, місто Мінськ». Заїка Петро Васильович, заслужений діяч мистецтв України, перший заступник голови Національної всеукраїнської музичної спілки, співголова Асоціації баяністів акордіоністів спілки, кандидат педагогічних наук, Україна, місто Київ. І ми розпочинаємо церемонію нагородження. Увага! Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Авраменко Ізольда, номінація «Струнно-смичкові інструменти». Запорізька дитяча музична школа номер 3, місто Запоріжжя. Будь ласка, виходьте на сцену. Які є представники школи? Виходьте. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Авраменко Богдан, номінація «Струнно-смичкові інструменти», Запорізька дитяча музична школа номер 3. А також дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Величко Аміна, Запорізька дитяча музична школа номер 3, друге, лауреат другого ступеня. Нагороджується Яцук Єгор в номінації «Струнно-смичкові інструменти», Запорізька дитяча музична школа номер 3. А також дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Величко Елеонора, номінація «Струнно-смичкові інструменти», Запорізька дитяча музична школа номер 3. Дякую.
процес. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Копча Богдана, Бердянська дитяча музична школа. Струнно-смичкові інструменти. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Дауш Альона, Кропивницький музичний фаховий коледж. Є представники. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Унанян Марина, Волноваська школа мистецтв. Лауреата першого ступеня нагороджується Плетей Євген, Запорізька дитяча музична школа номер 3. Thank you.
першого ступеня нагороджується Уна Янсо, Волновська школа мистецтв міста Волновка. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Білоусов Артур, Волновська школа мистецтв міста Волновка. Академічний спік. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Кузнєцова Ксенія. Номінацій вокал академічний спік Бердянська дитяча музична школа. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується співак Лілія. Бердянська дитяча музична школа. Місто Бердянськ. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Кувшинов Ілля. Бердянська дитяча музична школа. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Божукару Єлизавета, Бердянська дитяча музична школа. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Стадник Глік, Бердянська дитяча музична школа. Стадник Глік. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Качатурян Гліб, Бердянська дитяча музична школа. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується Туру Єлизавета. В номінації вокал естрадний спів. Жанр фортепіано. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Луб'янчиков Василь, Бердянська дитяча музична школа. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Марочек Марія, Бердянська дитяча музична школа. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Матиновська Вероніка, Бердянська дитяча музична школа. Також дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Жмут Микола у номінації інструментальний жанр фортепіано. Жмут Микола, Бердянська дитяча музична школа. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Торовець Олексій. Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Дяченко Марина, Полтавська дитяча музична школа номер 1.
я. Диплом лауреата першого ступеня нагороджується. Смелянська Яна. Диплом лауреата першого ступеня нагороджується Асєєва Анна в номінації «Композитор».
Нерводерська музична школа. Журі конкурсу Волошиній Ларисі Івановні. Доброго дня, шановні слухачі, викладачі, гості цього уютного, дуже позитивного залу Бердянського палацу культури. Ми вам, команда журі, дуже вдячні за те, що ви набралися сміливості і приїхали в цей сонячний городок. Сьогодні ми вперше майже за 2 роки стоїмо на цій сцені, а працювали, як ви знаєте, всі онлайн.